За формою. Міліція одягла журналістів у спецодяг. Яскраво-жовті жилети представники медіа повинні будуть одягати на будь-який масовий захід. Цей однострій виділятиме знімальні групи із натовпу і в разі громадських заворушень, як кажуть правоохоронці, вбереже від нападу. Захисний жилет тепер має і Анна Труфанова. От і тепер вполне можна йти на любое масове мероприятие. Журналіст зі стажем Микола Павленко побував і у гарячих точках, і на мирних мітингах. Каже, такий жилет не завадить. Але головне все-таки журналісту вміти працювати на масових акціях, не провоцирувати конфлікт, виявляти агресивних людей. Но это не помешает. Это будет одним из сдерживающих факторов при условии, что рядом будут сотрудники милиции. Міліціонери одягли журналістів у форму спеціально, аби не допустити посягань на представників ЗМІ. При проведении таких вот мероприятий массового характера, чтобы мы четко понимали, где являются представители средств массовой информации, значит, и, естественно, принимали все меры для того, чтобы во время этих мероприятий представители масс-медиа были под нашей, так сказать, опекой и ни в коем случае не пострадали. У форму вже одягли наших донецьких колег. Випробування жилетами там пройшло невідмінно. Дніпропетровським медійникам вони, мабуть, теж стануть у пригоді. Хоча жінки-журналісти дещо збентежені кольором спецодягу. У мене це асоціюється, от чому-то, извините, з працівниками комунальних служб. Ну, наверное, це буде допомагати в роботі. Чи допомагатиме цей жилет у роботі, подивимось. Ну а поки фотосесія у новій формі. Анна Труфанова, Віталій Правдюк. Деталі.